День випустили взірних новин Миколаївщини. Я вас вітаю і розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Ворожі міномети БМП та гранатомети у Міноборони розповіли про найгарячіші ділянки фронту. Двоє поранених військових і 65 обстрілів за добу. Окупанти стріляють із забороненого Мінськими угодами озброєння. Там лягла міна? Так, 80-го калібру. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Терористи ведуть вогонь із важкого озброєння, звітує прес-центр штабу АТО. Незважаючи на досягнуті домовленості тристоронньої групи у Мінську про встановлення режиму тиші, російсько-окупаційні підрозділи продовжують збройні провокації проти наших військ. За минулу добу зафіксовано 65 обстрілів позицій Збройних сил України. Центром вогнового протистояння продовжує залишатись Приморський напрямок. Так, у районі Водяного по українських воїнах ворог гатив зі артилерійських систем, мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів. Мужніх захисників Широкиного накривав вогнем зі 120-мм мінометів, озброєння БМП, зенітних установок ЗУ-23-2. Наша воєнкорська група вирушає на одну з позицій поблизу Авдіївської промзони. Дорога тут складна і відкрита, тому ми вирушили до позиції саме цим транспортом. Захисників Луганського обстрілювали з мінометів. По оборонцях опитного ворог застосовував протитанковий ракетний комплекс, гранатомети та озброєння БМП. Зі стрілецької зброї відкривав вогонь по захисниках шахти «Бутівка». На Луганському напрямку з гранатометів різних систем ворог бив по оборонцях Новоолександрівки та Катеринівки. Двох українських захисників було вчора поранено. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій завершили перший етап обстеження акваторії Чорного моря в районі острову Березань та Кінбурзької коси. Рятувальники шукали там вибухонебезпечні предмети. Про смертоносні знахідки далі у відеоматеріалі. Піротехнічний розрахунок аварійно-рятувального загону спеціального призначення виявив понад 200 боєприпасів часів минулих війн. Протягом одного тижня було обстежено близько 1 гектару акваторії. Дана робота проводиться в рамках загальнодержавної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Сьогодні завершальний день першого періоду проведення робіт. Виявлені вибухонебезпечні предмети будуть знищено контрольованим підривом. З урахуванням того, що в акваторії залишається чимало вибухонебезпечних предметів, а інколи такі подарунки вимиваються водою на берег, суттєво збільшується ризик виникнення надзвичайних подій та ситуацій, тому у травні роботи продовжаться. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Бабухівку шукали й в одній з шкіл Миколаєва. Щоправда, умовно так відзначили День цивільного захисту у загальноосвітній школі номер 31. Які заходи відбувалися та які навички відпрацьовували школярі, розкажуть наші журналісти. На шкільному подвір'ї вишукувалась вся школа від 1 до 11 класу. Щороку керівництво навчального закладу розповідає дітям про небезпеки побутового характеру, про відпочинок на воді, у лісі тощо. Але вперше захід не був такого масштабу. У нас сьогодні будуть проводитися відкриті уроки для директорів Заводського району і гостей. Сьогодні будуть проходити показательні виступлення служби 101, 103, 104. Причому зі всіма сучасними засобами техніки. Олексій навчається у 10 класі. У майбутньому планує стати лікарем. Йому вже двічі доводилось надавати першу медичну допомогу у надзвичайній ситуації. Розповідає, знання, які не раз стали в нагоді, набув саме в рідній школі. Я спасав чоловіка, у нього був відкритий перелом. Це відбувалося на природі, він упав з гори, і приходилось йому обматувати руку, фіксувати її і доставить його в перший медицинський пункт. А також допомог після пожежі людям, у них були третій ступінь ожога. Долучилися до заходу і співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, які систематично відвідують навчальні заклади та проводять профілактичні бесіди зі школярами. Діти у нас дуже розумні і обізнані. Інколи навіть не очікуєш, які вони розумні питання можуть задавати. І про вогнегасики вони багато знають. Але слід враховувати те, що діти за своєю природою дуже цікавляться усім. Тому
Не припиняється ця робота у жодному разі. Це не випадок такий окремий. Також у заході взяли участь кінологи, які разом з учнями шукали схований вибуховий пристрій. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Місцева влада має забезпечити широке інформування населення про урядову програму «Доступні ліки». Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході селекторної наради з регіонами. Нагадаємо, Кабмін запровадив програму «Доступні ліки» з квітня цього року. Програма «Доступні ліки» передбачає виділення безкоштовних медпрепаратів проти серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та бронхіальної астми, щоб максимально забезпечити українців безкоштовними ліками. Колеги, ми маємо з вами жахливі цифри. Дві третини українців помирають від захворювань серцево-судинної системи. Це є неприпустимо. І тому ми будемо розвивати в тому числі і мережу кардіоцентрів по всій країні, їх буде не менше 13 в цьому році, для того, щоб надавати людям необхідну допомогу. Але ліки, їхня доступність має надзвичайно важливе значення. Прем'єр особисто під час візиту до Кропивницького відвідав кілька аптек та поспілкувався з місцевим населенням. Після чого дійшов висновку, що далеко не всі люди знають про урядову програму та мають до неї доступ. Якщо взяти 15-й рік, друзі, вдумайтесь в цифру. В 15-му році померло від захворювань систем кровообігу 404 тисячі осіб. Уявіть, майже півмільйона українців. Ми маємо зупинити ці смерті. Я вважаю, що технологічно ми можемо повпливати і на зниження смертності, і інвалідності. Володимир Гройсман нагадав, що на програму уряду «Доступні ліки» передбачено півмільйона гривень. І у випадку необхідності прем'єр готовий знайти додатковий ресурс. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Доступність – це для всіх. Таким був один із основних меседжів тренінгу, який організували активісти проекту «Inclusive Friendly». Слухачі – представники вищих навчальних закладів, шкіл міста та вихователі дитячого оздоровчого табору «Дельфін». На заході побувала і наша знімальна група. На семінарі тренінгу присутнім нагадали, що в кожної людини є певні обмеження та особливі потреби. Інклюзія – це процес, який однаковою мірою необхідний для всіх членів суспільства, а не лише для людей з інвалідністю. Учасники тренінгу, прослухавши теоретичну частину, дізнались, як саме можна їм допомагати, та навіть мали можливість відчути на собі, як це – нічого не бачити чи пересуватись на візку. Для того, чтобы люди с инвалидностью чувствовали себя абсолютно нормально, мы хотим из-за этого, чтобы все остальные люди, которые не имеют инвалидности, прочувствовали на себе, как это. Чем можно помочь, как коммуницировать. Когда ты понимаешь, что ребенок – это есть ребенок, человек – это человек, и неважно, с инвалидностью он или без, ты автоматически перестанешь их выделять как особенных каких-то людей. Сьогодні в Україні питання інклюзивності зустрічається досить часто. До тренінгу з такою актуальною темою долучились і молоді вихователі та педагоги. Сьогодні на тренінгу присутствують вожатые дитячого лагеря «Дельфін», а також учащиеся школи вожатих, які готуються к літньому сезону, а також працівники народного образування. Ту інформацію, яку ми сьогодні отримали, буде полезна просто кожному громадянину нашої країни. Це дуже цікаво, познавательно і, как сказали наши ребята, заставляет задуматься. А это самое главное. На тренинге я получил очень много как теоретических, так и практических знаний. Это и, соответственно, что такое инклюзивное образование, где его можно использовать. И, в принципе, инклюзивное образование очень поможет в моей педагогической деятельности. За підрахунками, в Україні кожен десятий громадянин має певну форму інвалідності. Ідея проєкту «Inclusive Friendly» – донести до всіх, що наш обов'язок як громадян та як людей – бути інклюзивно привітними, розуміти потреби оточуючих та створювати рівні умови для життя кожного члена суспільства. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна алея сакур прикрасить тепер Миколаїв. Висаджували дерева за ініціативи голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка, де миколаївці зможуть помилуватися одним з найяскравіших символів японської культури. Далі у випуску.
2017 оголошено роком Японії в Україні. Таке рішення прийняв президент Петро Порошенко на честь 25-річчя дипломатичних відносин між двома країнами. Олексій Савченко вирішив висадити дерева сакури саме в чистий четвер недаремно. Сьогодні чистий четвер. Ми кажемо про те, що олицетворінням для мене чоловічної душі є квіти сакури. Тому ми це робимо в чистий четвер, що наші помисли є чистими. Ми це робимо в чистий четвер і відповідаємо перед собою. Допомогли Олексію Савченко в озелененні міста його профільні заступники, а також депутати обласної ради. 8 молодих дерев тепер зростатимуть та милуватимуть око городян в сквері Ради Європи, а саме навпроти кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Є у мене символічно, бачите, біля Христа Ісуса Христа. Я це символічно роблю в такі великі свята, перед святом Великої Пасхи нашої. В цілому, на честь річниці японсько-українських дипломатичних відносин, у висаджуванні екзотичних дерев взяли участь 20 міст країни, що символізує позитивний настрій на співпрацю з цією азіатською державою. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сакура, кімоно та справжній самурай. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся вечір японської культури. Організатори заходу – співробітники бібліотеки. На їх думку, такий вечір допоможе городянам краще дізнатися про менталітет та культуру Японії. Відповідно до указу президента, 2017 рік оголошений роком Японії в Україні. Тож бібліотека Гмирьова долучилася до підтримки цієї акції, до підтримки цього указу. Ми запросили студентів історичного факультету, які розкажуть більше про історію Японії, про традиції. На захід прийшли люди різного віку, котрим цікаво дізнатись про Японію з її історією та традиціями. Галина неодноразово була в цій східній країні, тож про японську культуру знає не з книжок. Ну, Японія, японська культура настільки багатогранна, і вибрати щось особливе, на перший погляд, дуже важко. Мабуть, завжди ми починаємо все-таки з язика і музики, і національного костюму. Це основа менталітету, це те, що склалося віками. Тому сьогодні ми, звісно, будемо говорити о японському бізнес-етикеті, ми будемо говорити о економічних досягненнях, але і уділимо увагу японському костюму, японській музиці, японським бойовим іскусствам, як великій частині японської культури. Розповіла й про цікаві традиції, які відомі лише японцям. Наприклад, коли цвіте сакура, кожне підприємство зачиняється на 2 дні. А городяни йдуть на пікнік милуватися квітінням цього дерева. Розповіла, що також хоче започаткувати таку традицію у нас, проте вже з нашими українськими квітками. Вот, например, в мае у японцев есть такая красивая традиция отмечать первое цветение мальвы. Мальва – это украинский цветок, и мы хотим в этом году сделать фестиваль мальв наш украинский в зоопарке, в нашем замечательном ботаническом уголке. Презентацию та розповідь про Японію підготував студент Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Антон давно захоплюється східною культурою, тож знає про всі її тонкощі. Я работаю с историческими источниками напрямую, то есть я не использую литературу каких-то авторов, которые это все переписывают и добавляют свое мнение. Я использую источники, которые вот написаны были в древности, пусть они там в PDF-формате, это не важно. Главное, что я их лично обрабатываю и складываю свое объективное мнение об этом. Я считаю, что Япония – это страна, которая имеет самую богатую культуру на сегодняшний день. З огляду на те, що переважна аудиторія на Заході – це студенти, то лекція була побудована у форматі «Питання-відповідь». Конечно же, это военная история, это история самурайства, она является для людей моего поколения наиболее интересной. То есть ребята, студенты, которые мои ровесники, они постоянно задают мне какие-то вопросы по этой тематике, потому что у нас эта тема не особо изучена, а я являюсь как бы чуть ли не единственным студентом, который эту тему изучает именно вот профессионально. Евгений Голубов, Артем Клименко, телевизионные новости Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.